Технічно досконалий та недосяжний для конкурентів. Так, називали російський танк Т-90М «Прорив» його творці. Інженери країни-терористки з піною біля рота доводили усім, що це ноу-хау, якого не бачив світ. Та таким непереможним він був хіба що на параді та на так званому танковому біатлоні. А в реальних боях в Україні скрепна бронемашина дуже гарно горить. І для цього не потрібні навіть сучасні танкові снаряди, здатні прошивати товсту броню. Перший прорив у травні 22-го знищив під Харковом тероборонівець зі звичайного ручного гранатомета. А от направлення на старий Салтов. А от той самий знаменитий Т-90М «Прорив» стоимостью експортної до 5 мільйонів доларів. От он здесь простая куча металолома. Атака відбита. Супер новий модерновий танк російський Т-90М з лазерним прицілом. Що ж не так з цим вінцем творіння російського ВПК? Коли один з таких екземплярів потрапив до рук наших військових, його розібрали буквально до гвинтика. Все стало зрозуміло. І все далеко не таке сучасне і аналоговнєтне. Двигун танка В-92С2Ф походить від двигуна В-2 зразку 1937 року, який стояв ще на радянському танку Т-34. Тобто у цій частині Т-90М концептуально належить не навіть до епохи перебудови в Радянському Союзі, а до часів сталінізму. Про повне вичерпання модернізаційного ресурсу та моральну застарілість даного двигуна красномовно говорить один факт. В умовах жаркого клімату, наприклад, як у степах України, його потужність падає на третину. А як роздували щоки російські інженери, коли хизувалися новітньою розробкою у сфері маскування? Начебто тепер їхній танк супротивники не зможуть помітити навіть впритул. Комплект накидка, яка складається з елементу, багатошарового елементу, який схожий трошки на брезент, але з деякими шарами тканини. І другий елемент – це так званий, називаємо, дождик. В ідеалі це комплекс повинен захищати, екіпаж повинен захищати бойову машину від електромагнітних випромінювань, від в інфрачервоному спектрі, а також теплозасильні має мати теплозасильні властивості. Та в реаліях диво накидка не особливо той допомагала залишатися непомітним на полі бою. Застарілими виявилися і технології бронювання. Цей динамічний захист під назвою «Релікт» – справжня гордість російських військових інженерів і призваний захищати башту їхнього надсучасного танка Т-90М «Прорив». Та в реальності такі елементи ставилися ще на Т-72 приблизно 15 років тому. Просто зараз додали трошки більше шарів. Чимало складових у російському танку, як дві краплі води, схожі на натівські зразки. Але якщо у західних вояків це працює як швейцарський годинник, то в окупантів зазвичай все тримається на чесному слові і може відмовити у будь-який момент. Оце яскравий зразок ЦАП-ЦАРАП американської станції «Харріс». Але виконання цих станцій, я скажу, досить ненадійне. Ви можете побачити на даних стендах, це нижня пластина цієї станції, ви бачите, це не придумано, це корозія. Ці з'єднання, це ізоляція від води, я вам навіть покажу цей нижній блок, Ви можете подивитись, яка це ізоляція. Ви бачите, да? Тобто сама станція тече. Ну і куди ж, звісно, без славнозвісного імпортозаміщення. Розпіарена система управління вогнем «Калина» з російського має хіба що маркування. На даній платі ви бачите наклейку, яка наклеєна на імпортну мікросхему. Ви бачите, це той самий «Xilinx». Програмована мікросхема. Отаким чином деякі елементи вони використовують.
наклеюють наклеєчки для того, напевно, щоб приховати своє надходження імпортних радіоелементів. Із такими технологіями та якістю збірки сучасний танк загарбників дуже умовно може скласти конкуренцію останнім версіям «Леопарда» чи американського «Абрамса», що, звісно, нам, українцям, лише на руку. До речі, за час повномасштабного вторгнення окупантів маємо 15 офіційно ліквідованих Т-90М, яких на озброєнні РФ всього не більше сотні. Тож окупанти просто бояться випускати свої дивотанки на поле бою. Олександр Храпач, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».